Відбувся ювілейний 20-й Рамштайн, і чи справдилися наші очікування від нього? Нагадаю, що ми прохали в основному боєприпаси, БПО та БПЛА. Багато в чому так, тому що можна сказати, що стосується снарядів і боєприпасів, вже про це проінформував міністр оборони України Рустем Умєров, про те, що ми чекаємо в найближчі 10-15 днів так підмогу і підтримку без конкретизації, але зрозуміло, що це буде підсилення для нашого фронту. Крім того, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив про те, що ми чекаємо в квітні і розраховуємо отримати першу партію із 800 тисяч снарядів, які були закуплені Чехією. Ну, йдеться про те, що на першому етапі має бути поставлено десь близько 300 тисяч, 300. От вони там будуть розділені на етапи, ці постачання, що, в принципі, ну, нормально для такого роду поставок. Тобто, що дуже важливо було, треба виходити з того, чому всі так говорять про артилерію і снаряди. І чому тема артилерійської коаліції і постачання не тільки, до речі, снарядів, а й пришвидшення ремонту, заміна зношених стволів артилерії, яка вже використовується. Про це менше говорять, але це важливо, бо ну, ресурс він зноситься. І, звичайно, що потрібно змінювати це. Наступне – це те, що потрібно артилерії додатково постачати. На жаль, іде війна, і в нас є певні втрати. Тобто те, що поставлено рік чи півтора тому, не завжди воно може, ну, скажімо так, довгий час бути в боях, як би нам того хотілося. Тому артилерія і боєприпаси, снаряди потрібні через те, що зараз ми в такій стадії війни, коли оборонна стратегія передбачає, що якнайкраще знищувати ворога і його зупиняти можна за допомогою артилерії. Наприклад, касетні снаряди для того, щоб зупиняти просування піхоти, штурмові групи, які Росія кидає постійно, осколочно-фугасні для техніки і так далі. Хоча зараз, знову ж таки, переходячи до другої теми, дрони, другого питання порядку денного, можна вже констатувати, що ну, щонайменше 50%, а на деяких відтинках фронту навіть до 70% ворожої техніки знищується зараз дронами. А це викликано, по-перше, тим, що, звичайно, в нас виникла проблема і затримка з постачанням, і нам ну, дуже не вистачало снарядів і мін, а зараз це надходить. Друге, це викликано тим, що дрони пішли в масове виробництво, і Україна нарощує об'єми. Люди допомагають, і Захід починає допомагати більш активніше. Увага до виробництва дронів і спільного виробництва дронів з Україною зараз дуже велика. Коаліція далекобійної зброї, те, що запропонував французький президент Макрон 26 лютого, там, де говорилось про те, що може бути поставлені скальп, ракети – це Storm Shadow, і це ракети Taurus німецькі. Ну, і це, звичайно, ракети Атакамс, дальністю на 300 кілометрів від США. Поки що новин з цього приводу немає, але, наскільки мені відомо, це питання активно обговорюється. Ну і ракети до ППО. Просто зрозуміло, очевидно, що нам вони потрібні на весь час війни та й після, тому що загрози і виклики є. Тому цьому теж приділено увагу. Загалом можна сказати, що ну, Рамштайн дійсно виявився таким, скажімо, важливим для України, тому що вирішує ряд питань, щоб не довести ситуацію до якоїсь катастрофічної чи зовсім критичної на полі бою. Союзники коректно розуміють ситуацію на землі, що саме зараз потрібно нашій державі, правильно розумію? Вони розуміють, тут бачите, яка ситуація, вони дивляться, вони спостерігають, ну, вони абсолютно розуміють, що відбувається. Наприклад, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, він же сказав про те, що вони констатують, що Росія має певні успіхи, незначні, але має успіхи на полі бою. Ми це всі теж бачимо ціною великих втрат, як він сказав, абсолютно правильно. Але ну, ту ж саму Авдіївку вони змогли зайти. Якби Україна мала більше підтримки і вчасно, думаю, що, можливо, і не змогли би. Так? І відповідно, це все прямо пов'язані речі. Тому вони розуміють, що треба для того, аби ситуацію рятувати, її покращувати. Інше питання, що є усвідомлення, але і розуміння, але іноді дії після цього усвідомлення і розуміння, вони ну, потребують певного часу. Не все швидко настільки відбувається
як би нам цього хотілося. Але що я би ще хотів констатувати, і що мені здається важливим, що у багатьох європейських політиків почало змінюватися те, що називається «майнс», тобто усвідомлення того, що поки в Сполучених Штатах Конгрес буде вирішувати питання допомоги Україні, коли це буде, ми хочемо якнайшвидше, але сказати про це важко, коли саме це буде. Вони мають взяти європейці на себе ось цю роль, зараз підтримати Україну. І мені здається, що ось це усвідомлення, воно зараз присутнє. І це, до речі, зруйнувало плани Кремля, тому що Росія відверто спантеличена. Росія думала, що США будуть затримувати допомогу, Європа поступово-поступово теж буде зменшувати, оглядаючись на США. А далі вони думали, що Путін буде загрожувати ядерною зброєю вкотре, і Європа теж почне відступати. Но тут вийшов французький президент Макрон і каже, та ні, ми не відступаємо. І тут включилася вся Європа, навіть та ж Німеччина, якій можна дорікати за Тауруси, зволікання. Але ну, 500 тисяч допомогу на бронемашини зараз і те, що вони дозволили закуповувати з-поза меж Європейського Союзу снаряди, це теж важливо. 500 мільйонів, правильно? Ну так, 500 мільйонів, так, 500 мільйонів. А можливо, вони якось намагаються компенсувати ту історію з Таурусами, і саме тому виокремили для нас таку велику суму? Певною мірою так. Ну тут, розумієте, є і плюси, і мінуси. Тобто, знову ж таки, ми маємо дякувати за цю допомогу, тому що в будь-якому випадку це підсилення на полі бою. Вони нам планують передати велику кількість бронемашин з озброєнням. Ну і там супутнє ще озброєння. Тобто, звичайно, бронемашини – це підсилення для будь-яких військових частин. Тому що це дає можливість швидше пересуватись, і це явно ну, краще, надійніше, ніж на пікапах волонтерських, в сенсі того, що ті не броньовані. А ці принаймні броньовані і гарантують певний рівень захисту для бійців. І дають можливість транспортувати і переміщувати більше особового складу чи вантажів. Тому це важливо. Інше питання, розумієте, що під час війни дуже важливо ну, враховувати стадії, в якій ми знаходимося. Ну, в такій стадії, як ми є зараз, перепрошую, перед танкістами, які теж виконують важливу роль, але важливіше, наприклад, там мати артилерію, більше дронів і ракет до авіації, для того, щоб була підтримка з повітря, і ті ж самі літаки. Тому, коли йде мова про далекобійну зброю, в чому питання? Чому про Тауруси говорили? Росія збирається добудовувати залізничну гілку окупованим півднем. Про це сказав Путін. Ця інформація була відома Україні, я вам скажу, ну, мабуть, кілька місяців. Ну, от мені була відома з окремих джерел, і тут була. І чому так активно про Тауруси всі говорили? Тому що розуміли, і Україна передбачала, що такий сценарій з путінської сторони може бути. Тому, знищивши зараз Кримський міст, наслідки для Росії одні. Нищівні. Знищивши Кримський міст, коли Росія буде мати альтернативні шляхи сполучення, ну вони теж будуть негативні, але не настільки нищівними, як можуть бути. Тому, коли говорять про Тауруси, тут важливо не просто, що нам цю ракету, важливий ще й час. І ось тут виникають і основні, скажімо так, питання.